Володимир Олександрович Зеленський підвів певні підсумки того, власне, що було під час його президентства, і озвучив свої плани на майбутнє. Ну, з основного ви, напевно, чули, це те, що він залишається президентом. Ми бачимо трішечки іншу риторику щодо відношення до партнерів. Власне, все те, про що я говорив протягом останніх 2 років, а останні 1,5 роки так дуже наполегливо говорив, тому що від цього залежала доля країни, нині говорить Володимир Олександрович. І про те, які партнери, і про те, яка їхня сила, і про те, наскільки в них вистачає сміливості, ну і багато-багато про що. І особливо мені сподобалась теза про те, що, виявляється, Путін старіє, і, ну, і далі там багато висновків. Я про це 2 роки говорив, про те, що можна було вберегти країну від тотальної війни, дочекавшись абсолютно невблаганного. І ми бачили, і Володимир Олександрович точно бачив, хто такий Путін, і точно знав, хто такий Путін, адже багато часу проводив в Російській Федерації, зокрема в Москві, і спілкувався з дуже багатьма людьми, на мою точку зору, які так чи інакше пов'язані з російською владою. І він точно знав, який Путін по типу, по характеру і по всьому. І він точно знав, що там, які настрої стосовно України. І можна було зробити все необхідне. І, власне, цим Володимир Олександрович прийшов на стадіон. Врятувати країну від війни. Країна не врятована. І хто винний цьому, однозначно сказати, звісно, не можна. Війна – це величезний комплекс причин і величезний комплекс наслідків. Все, що сказав Володимир Зеленський західним ЗМІ, Телеграм в шапці профіля. Ну і мої 5 років ще не закінчились. Через воєнний стан вони продовжуються. І продовжується війна.